Іди, Василько, трошки далі. Що ти хочеш? Ей, гонщик номер 1. Гонщик номер 1. Дмитрик, гонщик номер 1. Number 1. Давай, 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 я знімаю. Все, сід, давай, поїхав. Їдь. На той шнурочок сядь. Щоб він тобі не заїхав під санки, той шнурок. Дмитрика, ти відійди, хай він їде. А чого ти не будеш старити? Школу краще. З дороги. Володя, підніми собі шапку, бо ти нічого не бачиш. Їдь, їдь, Василько, я тебе тут ловлю. А ти що, хоч носом туди? Юху! Аж 4 номбована гонщик. Їдь, їдь, пхай нозями, воно поїде. Просто в тебе там ниточка, ти на ниточку мав сісти, розумієш? Number 4! А знаєш, від тато! Тато, я номер другий. Та ти перший. Він другий. Ви всі перші, все. А чо, та ви могли далі піти? Чого ви тут з'їжджаєте? Ви тільки Василю мішаєте. Василь тут, тому що він ще не доїхав. Правда? Давай їдь. А, далі, давай. Але ти ж на шнурочок сів? Підніми шнурочок аж на санки, далеко туди його потягни. Ну, стань ззаді, візьми шнурочок, потягни його. Розумієш? Поможи йому. Ей, Дмитро, потягни. Постав шнурки, щоб вони були на санках. Просто, щоб на санках були аж до кінця. Аж до кінця їх потягни. Не можу. Та попробуй. Не, о, все, став зверху, бачиш? Давай. Поїхав. Їдеш? Керуй сюди, сюди керуй. Сюди, от, до мене. Василько. Сюди керуй. Так, сюди воно буде тут гарно їхати. Ось сюди, давай. Давай, бо вони зараз тебе доганяти будуть. Поїхали. Та що таке? Що з ними ходить ніяк? Володя, зупинися. Зупиняйся вже, Володя. О, Василько їде. Все, сам їде. Молодець. Все, я його тут ловлю. Хоп, єй! Вдалося, вдалося. Ходи ще, ходи. Так, диви, тепер ходи за ту нитку. На, тримай нитку. Все добре, тримай. І йдемо туди наверх. Давай, чи тобі, давай разом, давай. Давай, тримай. Нічого. Віталчик поїхав. Віталік, а руки ще не мокрі? Взагалі хтось ноги змерз. Володя, підніми шапку догори. Твоїх очей не видно. Отак? Отак, але назад так більше, ззаді. Ні-ні-ні, волосся не відкривай, ззаді просто, потримай. Отак? Отут ззаді просто так треба. О, все. Все, пішли далі. Ян. Зараз не дуже добре. Сніг падає, як завжди, на все. На телефон. Не бійся, йди до мене збоку і все.
Так. Метрик. О, їхав. Ю-ху. А дивись, ти вези далі сам і вези аж де Володя стоїть. Добре? Давай. Віталік, поможи йому. Хтось поможіть йому трошки. Ну просто, ну добре, йдемо разом. Давай тако, я паузу нажму. Василько знову йде. Ми теж їдемо, не забудьте. А знаємо. Але... Я буду відходити, ти їдь, а я буду відходити, давай. Але якщо лайк, давай. Я не з'їду. Відійди, Володя. Каже, якщо лайк не ставити, я не з'їду. Ой, блін. До речі. Йди вперед. Ти, Василько, до мене приїдеш. Що бабуся не хоче. Бабуся яка? Що, не хоче з вами на санки йти, що? Ножками відштовхніть хтось його трошки. Вже їдеш? О. Все. Ось тут надто помаленьку їде. Все, тут я тебе зараз зупиню. Все. А тепер я тебе поправ. Так, я ще трошки відійшов. Блін, там мобілка, я ж зробив духовати. Дуже мокра. Дуже падає сніг. А! Я снігом навалявся. До речі. Ой, ти вже сам приїхав? Ой, який молодець. Ну, тепер почекай, що не їдь. Зараз я знову відійду трошки далі, та? Почекай мене. О, їхали! Давай! Не вдарю, поїхав! Єєєє! Ти його справляй в той бік, Дмитро, він сюди не буде їхати. От сюди треба його обходити. Айшко, ми зараз Василько давай тако паузу нажму. Все, продовжуємо знімати. Відійдіть до мого. Відійдіть. Зараз відійду. Далеко? Добре, чекай. Ще тоді. Зараз ми відійдемо далеко. Ще не їдь. Ой, Дмитрик перевернувся. По-каскадерськи, так? Все, давай, Василько, поїхав. Ей, Василько їде. Трошки сюди скеровуй. Тут завжди треба трошки сюди скеровувати. До мене. Воно туди хоче, а ти сюди його. Та їдь, що ти речеш? Та їдь, не штурхай його. А ти не кричи, ти чемно катайся. Бо ти дійсно зараз робиш так, як той ваш Іван, чи як він нічим нюхає ваш. Що з вами б'ється? О, приїхав. А тепер йдемо разом, і ми з'їдемо аж разом, аж сюди поїдемо. То буде круто. Ой, напевно, от фокус тільки що був збився. Напевно, сніжинка попала в камеру, і фокус тільки що збився. Ну, до. Дуже кльовий, так? Василько, ти можеш стань коло мене, щоб ми... Давай, поїхав. Давай. Обережно. Єєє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 
Ладно, я тут попробую, я чуть не вилетів зі сходів. Ясно. Я думав, що на попі ліпше. Ні, не ліпше, вони чуть не... Давай, поїхав. Віталік, відходь на бік. Дмитрик іде. Ну нічого, ти зразу зроби. Іди на сходи. Так легше вийти, серйозно. Не йди там, де їхав, Дмитро. Дмитрика я на другий раз не беру, все. Дмитрик! Чому ти мене не послухався? Але нічим нюхну. Так, Дмитра попитка номер 2.
На бік, на сходи. Де доїхав, там доїхав. То не важливо. На сходи, щоб не мішати другому їхати, розумієш? Старайся швидко робити, бо другий чекає. Добре, йдемо зараз. Зараз ще з'їде Володя, бо я ніяк не можу його зняти. І йдемо зараз по сходах наверх, так? О, Володя двіше витворяє. Ех! Єй! Давай, давай, давай донизу. Класно. Молодець. Ого! Ого! Як Віталік так швидко з'їхав. Холодно! Кому? Кому холодно? Йдемо додому? Все. Бо ви їх дуже замочили. Ви їх ліпше зніміть зараз. Ще холодніше. Ні, треба зняти і руки запхати в кишені. Так, а куди класти? Все, йдемо додому, йдемо. А куди класти? Верніше, як зім? В кишеню собі. В кишеню собі клади. В кишеню. А я тебе в руки ховати. А, дійсно. Ну, поклади в другу кишеню. У мене тут, зараз подивися, чекай, а я де їх буду тримати, Віталійчик? Йой, мої холодно. А я ж тобі говорив. Ти сам так зробив. Я зробив, я питав, мокрі? Це нормально. Не було, вони мокрі. Нащо ти так робиш? Пару хвилин назад ти казав, все нормально. Не пару хвилин. Казав. Я казав, мокрі? Ні. Бачиш, тепер змерз. Ех ти. Ідіть, будь ласка. Будь ласка. Ми такі осаночки теж потім купимо. Просто я не впевнений був, що буде сніг взагалі цієї зими. А потім купимо, будемо вам назад. Все, значить такого, йдемо туди, останній раз з'їжджаємо туди і все, йдемо. Да й ви? Отак, отак рукою, руки в кишеню і так. А де твої рукавиці, Дмитро? Правильно, і ви так. А чекай. А в тебе ще одної кишені нема? Ну, чекай, нажму паузу зараз. Тобі, Василько, не холодно? Ні. Є, тут є Василько, всім кажемо па-па. Па-па. Ой, то засвітло. Ой-ой, я щось засильно світло зробив. О, такого добре буде. Я не розумію, то що штуку. Воно якось так дивно знімає. Я хочу вам передав рукавиці, бо мені було туди. А я не знав, що руку дуже холодно. Ну і куди ти її запхаєш? Хіба в рукав. Хіба отак в рукав пхай, дивись, як я. Отак. Зараз даш цього. І то все на відео, зараз ще попаде, вас точно не пустять. Мама, як то відео гляне, все. Ніко, кажіть всім па-па. Па-па. Ми змерзли в руки, в ноги. А казали, що не змерзли до останньої секунди. Ну добре. Я то нічим. Віталій. Добре, всім па-па, до наступних зустрічей. Якось дивна та штука працює. Я не можу ніяк. Зробити. Це трохи потепліло, на тобі. Зроби отак, Володь. Отако. Отак. На другу. Я не розумію, як той автофокус. Тобто не автофокус, а автобаланс той. Білого працює. Я роблю все світліше, воно знову темніє. Як воно працює, не зрозуміло зовсім. Ну ти одну рукавицю. Ой. Зараз я тобі надіну. Все, ще раз помахай твою рукавицю, папа. Я вас всіх станьте, щоб вас всіх попали в кадр. Станьте далі. Ще далі. Ще далі. Але воно класно виглядає. Ззаді ті лампочки в парку так красиво виглядають. А оці лампочки теж красиво виглядають. Добренько, все. І цей смітник гарно виглядає. Ні, смітник не гарний. Все, па-па. Виключаємо.